З нагоди 85-ї річниці Карпатської України у Мукачеві відбувся концерт хорової школи хлопчиків та юнаків. Ми готували до цього концерту спеціальну програму. Це твори українських композиторів, класиків, сучасна українська хорова музика. Звичайно, твори в першу чергу такого сильного патріотичного духу, який важливо зараз нам всім зберігати в собі, випромінювати і нести людям. Разом з тим, поруч з творами українських композиторів, у нас буде виконання 5 частин із воєнного реквіема англійського композитора Бенджаміна Бріттена. Цей твір Бріттен написав під час Першої світової війни, але він сьогодні надзвичайно актуальний. Традиційно концерт пройшов у підтримку Збройних сил України, під час якого вдалося зібрати майже 11 000 гривень. Такі концерти для нас є традиційними. Ми завжди вшановуємо пам'ятні дати і видатні події нашої держави. І тому, звичайно, що такий концерт ми проводимо не вперше. Але ми хотіли лишній раз додатково донести, знову ж таки, високу духовність музики, яка потрібна зараз в цей час. Присутні поціновувачі хорового мистецтва мали гарну нагоду поринути у прекрасний світ музики. Сьогодні взагалі цікава історична подія, яка мала місце 85 років назад. І такі різного роду події тоді відбувалися. Звичайно, це і бої під Красним Полем. Маємо однозначно свою історію пам'ятати, шанувати, і у свою чергу ось на сьогоднішній день Мукачська хорова школа дає концерт до цієї річниці. Відповідно, сьогодні будуть звучати і пісні січових стрільців у виконанні чоловічого хору. На концерті звучали українські та закарпатські народні пісні та молитовно-духовні твори. Сьогодні буде презентація реквіема Бенджаміна Бріттена, який написав його, коли була Перша світова війна. Ця прем'єра буде дуже класна та концерт буде дуже класний. В цьому концерті буде багато таких патріотичних пісень і на тему війни. Наприклад, багато таких українських народних закарпатських пісень, наприклад, «Як ми прийшла карта», «Усі гори зеленіють». Всі присутні мали можливість культурно збагатитися та вкотре підтримати наших військових, які на полі бою бережуть Україну від ворога.